Україні! Ми маємо велику честь стояти пліч-обліч з кращими синами і доньками України! Звертаюся до студентства. Ми – світ нації. Ми – ровесники незалежної України. І ми повинні повести її в Європу! Студенти, єднаємося! Всі студенти всіх вузів, всієї України, єднаємося! Бо в нас сила! Ми стоїмо за наше щасливе, за нашу щасливу старість! Ми стоїмо за щасливе життя наших ще не народжених дітей! Ми стоїмо за своє краще майбутнє! І як сказав би нам Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая. Амінь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Дякую! Україна хоче перетворити в недорозвинену азіатську державу. Ми цього не хочемо! Ні! Я не хочу! Ні! Діджей, давай пісню! Значить,
утра буде продовжений студентський страйк. А сьогодні тут студенти. І слово надається студентам! Слава Україні! Я студент Львівського національного університету імені Івана Франка. Любий Київ, наш університет офіційно відпустив нас в пари і казали, їдьте в Київ і борите Україну. Я закликаю всі київські вузи, навіть якщо вас не відпускають, ви студенти, ми робимо революцію, ми змінимо наше майбутнє, заходьте на вулиці завтра. Якщо нас буде більше, ми переможемо цю владу і ми подолаємо це ярмо, яке на нас поклала ця влада. Студенти і революція, ми все зробимо, ми почали це і ми цим завершимо. Дякую. Шановні друзі, нагадую, що завтра буде продовжено студентський страйк! А тим часом, файна гуцульська музика, діджей давай! Чорне море, чорне море! Ну бачите, що динаміки рвуться, вони не витримують! А ви чуєте музику просто, дуже гарно, як ви відчуваєте! Особливо підривайте людей старшого покоління, хай з нами так само рухається! Чорне море, чорне море! Не знаю.